18-й рік, як ви знаєте, це запуск дорожнього фонду, за який ми довго боролися, нарешті це стало реальністю, і децентралізації Укравтодору. Це також відбулося з 1 січня. З 1 січня 2018 року Укравтодор відповідає за 47 тисяч кілометрів автошляхів. Понад 123 тисячі передано на обласний і місцевий рівень. Цьогоріч ми розраховуємо на фінансування дорожньої галузі в обсязі орієнтовно до 50 мільярдів гривень, з яких дорожній фонд 32,6 мільярда, 6,4 мільярда додаткові бюджетні програми, а саме 4 мільярди на Go Highway, яка поєднає Балтику і Чорне море, 2 мільярди на Київ-Харків-Довжанський, 2 мільярди на Дніпро-Царичанка-Кобиляки-Решетилівка, 2 мільярди на Харків-Богодухів-Охтирка, 1 мільярд на Житомир-Чернівці. І розвиток доріг Львівської області 0,4 мільярди. Вперше за десятиліття ми маємо рекордні кількість інвестицій. Це понад 18 мільярдів гривень на 2018 рік. Що саме? 30 локомотивів General Electric, 60 нових пасажирських вагонів, модернізація 226 існуючих пасажирських вагонів. Планується виготовлення 3600 вантажних вагонів і модернізація 10 тисяч вантажних вагонів. По морській галузі. Найважливішим для України заходом 2018 року є проходження аудиту Міжнародної морської організації. Серед інших пріоритетів – це повноцінний запуск морської адміністрації, що відбудеться з 1 січня 2018 року. Я хотів подякувати прем'єр-міністру за політичну підтримку цього напрямку. А також підготовка до корпоратизації адміністрації морських портів України. Обсяг капітальних інвестицій – 4,3 мільярди гривень по морській галузі. Ми активізуємо роботу з залучення інвесторів, зокрема, через забезпечення проведення конкурсних конкурсів, приватизацію державних стовідорних компаній тощо. Авіація. Обсяг капітальних інвестицій аеропорту Бориспіль – 2,3 мільярди гривень. Львова – 34 мільйони гривень, але я впевнений, що ця цифра зросте на кінець року. 800 мільйонів заплановано на розвиток регіональних аеропортів, і ми вже розпочали з аеропорта Одеси. 681 мільйон буде витрачено Укррухом на підтримку безпеки польотів і підвищення нашої навігаційної якості забезпечення таких польотів.